Нас зобов'язали дотримувати соціальну дистанцію 1,5 метра, але українці продовжують обіймати найрідніших та найдорожчих серцю людей. 21 січня відзначається Міжнародний день обіймів. Нам звично обійняти людину, коли ти радий її бачити, коли хочеш її підтримати чи заспокоїти, коли хочеш просто мовчки показати своє тепле ставлення до неї. Науково доведено, що обійми позитивним чином позначаються на здоров'я людини. Тож, чому важливо обійматись та чим менше українці стало обіймати пандемію. Далі в сюжеті. Незвичне, але ж таке приємне свято – Міжнародний день обіймів. Головною традицією святкування є міцні обійми, звичайно. Але у час світової пандемії не усіх можна привітати таким чином. Ми спитали в українців, кого вони обіймають та як часто. Справа карантину – це дуже важлива річ, але обійматися ми можемо з близькими нам людьми, з людьми, яким ми довіряємо, в першу чергу, бодай знаємо, що в них немає ковіду. Просто знайомих, з якими не дуже тісно спілкуємось, навряд, тому що все одно якось переживаєш за своє здоров'я, хочеться якось відсторонитися від. А взагалі стараюсь тримати дистанцію, тому що ну страшно трішки є так. А кого частіше обіймаєте? А всіх, може навіть тебе обняти. І жінку свою, сина свого обнімаю, і внуків своїх, тому що це радість. І треба до них, коли доторкаєшся до них, тоді щастя від Бога. Намагаюся обніматися 17 разів на день. Це норма для того, щоб відчувати себе комфортно. І дійсно, вчені багатьох країн доводять той факт, що обійми є своєрідним елексиром молодості і довголіття. Обійми підвищують рівень гормону окситоцину, який відповідає за почуття спокою та емоційного зв'язку. А ще сприяють вивільненню серотоніну та дофаміну – гормонів щастя. Люди, які часто обіймаються, рідше хворіють, адже щирі обійми зміцнюють імунітет. Хтось навіть свою статистику доводить. Для виживання людині потрібно, щоб її обіймали 4 рази на день, 8 разів для підтримки і 12 для особистого зростання та розвитку. Дуже індивідуально те, що для маленьких дітей потрібні обійми обов'язково, це факт. Доросла людина, вона в залежності від свого життєвого досвіду вже сама приймає рішення, сама відчуває, наскільки сильно у неї потреба в обіймах. Обійми викликають відчуття довіри та безпеки, допомагають позбутись відчуття самотності та гніву. А ще їх вплив порівнюють з медитацією чи сміхом. Головне у такому прояві любові, аби він був доречним та взаємним. Потрібно пам'ятати про дотримання особистих меж іншої людини. А під час світової пандемії нехай обійми будуть не тільки взаємними, а й безпечними. Аліна Гирюш та Ірина Гойнік. Новини «Правда тут».